Проваля на тротуарі утворилося на вулиці Зарічанській у другій половині дня. Продавчиня найближчого магазину Олена розповідає, на момент, коли люди провалились під тротуар, була за прилавком. Чую крик на вулиці. Я через вікно дивлюсь, провалилося дві жінки. І мужчини подали руки, але це було не за один раз. Того, що було руку видно просто по лікоть, потім так долонька, а тоді тільки пальці. Витягнули, скоро під'їхала, забрала жінку. Жінка орієнтовно 45 років, під час огляду там незначні травми, забій потилиці, забій ліктя, і пацієнтка доставлена в травмпункт міську лікарню. Інша жінка, зі слів очевидців, з місця події пішла. Продавчиня говорить, не підозрювала, що цей тротуар може провалитись разом із людьми. Сьогодні машина приїхала, товар привозила, хлопці розгружали кавун. Іменно на тому місці кавун важили. Та далі по Зарічанській, додає, подібні ситуації траплялись. От там рядишком копали, встановлювали ці труби, отут біля мусорки. Аварія сталася на каналізаційному колекторі, розповідає головний інженер Хмельницькводоканалу Станіслав Міхалець. Каже, провалля утворилося до 4 метрів завглибшки до стічних вод. Каналізаційний колектор експлуатується з 70-х років, був побудований в 70-х роках з залізобетонних труб. І залізобетон з часом втрачає свою міцність, свою здатність внаслідок газової корозії, яка має місце на стічних водах. І очевидно, що під час великої кількості дощів і попадання в каналізацію зливових вод, значить, колектор переповнюється, і десь на стихках, де вода може виходити назовні від колектора, розмочується ґрунт, і під дією ґрунту обвалюється верхня частина залізобетонної труби, що сталося на даному колекторі. За його словами, працівники водоканалу виставлять огородження задля безпеки пішоходів і розпочнуть ремонтні роботи. Ліквідація провалу займе щонайменше тиждень. За фактом даної події правоохоронці проводять перевірку, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.